Ми повертаємося до прямого ефіру. Дякую, що залишаєтеся із нами. Цей блок хочу розпочати із хорошої новини. Сьогодні міністр інформаційної політики повідомив, що в зоні АТО відновили мовлення українські ЗМІ. Мова йде про два телеканали та радіостанцію. Я, чесно кажучи, не знаю, чи мають можливості якимось чином бачити нашу програму на цих територіях, але дуже цього хотілося б. Адже щодня ми говоримо, і, зокрема, просто зараз будемо говорити про життя і майбутнє людей, які там проживають. Постійно або тимчасово, як ті, кого туди привів обов'язок і бажання захищати власну країну. Отже, ситуація на Сході – тема нашої розмови на найближчі 50 хвилин. І я представляю гостей студії. Це Сергій Ковтун, військовий експерт, та Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вечір добрий вам. Доброго вечора. Ну, і, власне, як уболівальниця не можу не сказати, що у ці хвилини і розпочинається матч-відповідь між київським «Динамо» та англійським «Евертоном». Але я сподіваюся, що переглядаючи і вболіваючи, ви не будете забувати і телефонувати нам. Робити це можна за телефоном прямого ефіру 223-09-71. Будь ласка, телефонуйте. Шановні гості, хочу розпочати з сьогоднішньої інформації, яка від СБУ надійшла. СБУ попереджає, що на завтра можливі провокації з боку терористів, щоб зірвати, скажімо так, Мінські угоди. Як вам здається, чому ці провокації, вони готувалися давно, чи щось пішло не за планом? Не за планом терористів? Олександр. Потрібно розуміти, в першу чергу, про які провокації йде мова. На мій погляд, вони не припинялися. А щодо цього дотримувалися терористи перемир'я, чи хтось дотримувався Мінських угод? Вони й до цього не дотримувалися. Точечно відбуваються обстріли. Так звані провокації, вони ж не припиняються. Тому, я не знаю, СБУ, напевно, має по своїм каналам інформацію більш детальнішу, про що вони говорять. Але такі провокації не припиняються, тому готовим постійно потрібно бути завжди. Ну, власне, тут, я так розумію, знову ж таки, детальної інформації, зрозуміло, що СБУ не надало, але щоб дискредитувати, власне, Мінські угоди і, напевне, звинуватити Україну у їх порушенні. Я погоджуюся з Олександром, хотів би тільки додати, що мені здається, якраз сьогоднішня заява СБУ, вона пов'язана з останнім рішенням Верховної Ради відносно прийняття закону і визнання територій, які тимчасово окуповані бойовиками ДНР, ЛНР, як такими, які є окупаційними. Тому мені здається, що для Росії і для цих терористів пішло, як ви правильно сказали, щось не так, і вони от провокують на завтра чи на післязавтра якусь провокацію якраз для того, щоб виправдати свої дії і в черговий раз звинуватити в тому, що українська сторона чогось там з їхньої точки зору не дотримується. Ваші коментарі щодо цих рішень, які були у вівторок внесені народними депутатами, і про визнання окупованої частини Донбасу, і про проведення місцевих виборів, тому що якось розділилися, так? І серед народних депутатів було багато критиків цієї ініціативи, і серед експертів. Яка ваша думка? Розумієте, рішення суперечить один одному. З одного боку є режим окупованих територій, а з іншого боку на цих окупованих територіях ми будемо проводити вибори згідно національного законодавства. Я би тут хотів би більш детально пояснити, що якщо територія є окупованою, то у відповідності до Гаазьких конвенцій і Женевських конвенцій на цій території встановлюється влада окупанта. Відповідно, окупант має забезпечувати продовольством, медикаментами, всім необхідним території, оці території окуповані. А в нас, розумієте, виходить, що ми територію оголосили окупованими, але всі решта зобов'язань, які держава має виконувати, будемо виконувати. Тобто це суперечливі рішення, одне суперечить іншому. Якби було оголошено окупованому, це добре. Але є інше рішення, яке просто воно входить в суперечність. Ну, дивіться, в мене є два підпитання до вашої відповіді, але є запитання від глядачів. Давайте не будемо змушувати їх чекати довго. Вечір добрий вам. Добрий вечір вам. Говоріть, будь ласка. Запитання таке до ваших військових експертів. Скажіть, будь ласка, і кажуть, що росіяни кажуть, що немає російських військ у нас і немає там подавку. Невже не можна все-таки гнати їх аж до самого кордону, не дивлячись на що, а просто, вибачайте на слові, дати їм
ну, підзад, ніжно кажучи, так уже то саме. Навже це не мене зробити? У нас же такі, слава Богу, хлопці можуть воювати. У нас же техніка, слава Богу, є. Не вже можна тільки знати, що люди просто гинуть не за що. Розумієте? Це дякуємо вам. Дякуємо вам. Зрозуміли вас, Сергію? Давайте... Це питання постійно звучить, і якщо на нього коротко відповісти, то нема у нас поки таких можливостей. Як би того ми всі не хотіли і не бажали, щоб вигнати цих окупантів. Треба розуміти, що чим більш наполегливі дії наших військових, тим більше зростає допомога з боку Російської Федерації. А відносно попереднього вашого запитання, я підтримую рішення Верховної Ради, і як для мене, то це одне, ну, це моя особиста думка, одне з перших таких стратегічних рішень, коли українська сторона взяла на себе ініціативу. Свідчення цього є те, що і керівники ДНР, ЛНР, і Лавров, і оточення Путіна, вони дуже сильно знервовані і як ніколи починають звинувачувати українську сторону в тому, що ми зірвали ці мінські домовленості. А відносно того, що таке окупаційна територія і вибори, то мені здається, що там все чітко прописано, одне питання, є інше питання. На окупаційній території ніхто не збирається проводити ніяких виборів. Вибори, окупаційна територія – це окупаційна територія, і завдання нашої держави, нашої влади – звільнити цю окупаційну територію. І тільки після цього, коли не буде військ, як це так і написано, не буде ніяких угрупувань, і додатково буде перекрити, чи обов'язково буде перекрити кордон з Російською Федерацією, тільки після цього проводити вибори згідно нашого закону. А якраз Росія, і в першу чергу Лавров, заявляє про те, що треба спочатку домовитись про вибори, а потім все решта. От тут, якщо коротко, дуже, дуже принципова різниця. Ну, дивіться, от якраз про це я хотіла там перепитати у Олександра, і я хочу, щоб ви теж на це запитання відповіли. Ну, дай Боже, щоб все таки сталося, але чи не занадто це оптимістично? Ну, дивіться, фактично, якщо виконується все те, що було ухвалено депутатами у вівторок, то Росія просто здасться, ну, умовно кажучи, так, їм треба буде добровільно піти з захоплених територій. Ми знову візьмемо під контроль кордон, проведемо там вибори. Ну, Росії цей сценарій не просто невигідний, це очевидна поразка. Ну, я хочу повернутися до постанови Верховної Ради щодо окупованих територій. Там не зрозуміло, ким вона окупована, виходячи зі змісту. Там йде мова про якісь угрупування військові, банди і так далі. І ні слова немає про те, що вони з Російської Федерації. На жаль. Звідки вони з'явилися, я не знаю. Виходячи зі змісту постанови, цього не зрозуміло. Це перше. Друге, що стосується того, що Росія, як ви запитали, цього не визнає. Росія не збирається цього виконувати. А давайте, от зараз дам слово з мобільного, і людина дуже просить взяти швидко, послухати його швидко. Вечір добрий. Доброго вечора, великий респект. Увазуха, як кажуть молоді сьогодні люди, каналу Київ. Ви дійсно, от, аналогічного каналу немає. От так, от, щоб експерти і спеціалісти. Тепер щодо питання. От скажіть, будь ласка, от зараз же виявляється, що Україна, дійсно, як сказав Путін, і ще й деякі, не відбувшися країна. От я дуже хотів так, як сказав цей експерт. Всі це про це знають, що є Гаазька конвенція, що якщо окупована територія, то дійсно там цим займаються всіми проблемами окупанти. Ну, коли був окупований Київ, ми ж не робили нічого і не казали, що там наші соочетественники. Ну, хлопці, ну давайте, чи сьогодні дійсно Порошенко, Яценюк виконують свої якісь, так би мовити, вузько-бізнесові. Це не політики, це бізнесмени при владі. Зрозуміли вас, дякую. Олександро, давайте з вас і разом і на моє запитання дасте відповідь.
Дякую. Я би хотів ще повернутися до попередньої, був слухач, два слова прокоментувати. Це питання до Верховного Головнокомандувача, але разом з тим в Україні є діючий документ нормативно-правовий, воєнна доктрина, затверджена указом президента України, яка передбачає два випадки застосування Збройних сил, дві мети. Серед них одна – це звільнення території, а друга – це проведення мирних переговорів з метою звільнення території. Крапка. Тому окупантів, безперечно, треба з України виганяти. А щодо того, що вибори, розумієте, Росія, вона з самого початку не збирається дотримуватися цих договорів. Вона, розумієте, вирішення, мирне врегулювання на базі оцих мінських протоколів, воно, в принципі, неможливо. Якщо в нас не буде іншого стратегічного, політичного і в нас, і в світу, який має нас підтримувати бачення, то навряд чи ми зможемо встановити на базі оцієї Мінської угоди якийсь мир. Сергію, ваша думка. Я хотів би сказати, що ми повинні відразу відзначити, що подібних військових дій, подібних війн, які зараз відбуваються, їх в світі не було. Гібридна війна чи не гібридна війна, але це зовсім інші війни, які відбувалися до цього часу. Тому, як це не дивно, але не тільки Україна, але й Європа, і Євросоюз, і Америка до такої агресії з боку Російської Федерації була не готова. Тому багато міжнародних законів, вони просто не діють. Це перше. Друге. Ніхто, я думаю, що мало хто в Україні вірить в те, що з Путіним можна про щось домовитись, що він щось збирається виконувати. Тому розмови на цю тему, чи буде він виконувати, чи не буде, я вважаю, що не треба. Просто він їх виконувати не буде. Наше завдання – змусити його виконати те, що ми хочемо. Те, що нам, як державі, потрібно. Треба розуміти, що виключно військовим шляхом ми Російську Федерацію як державу перемогти не зможемо. І якщо хтось думає, що у нас там збройні сили і ресурси, і так далі, не вистачить цього. Але ми повинні переконати, і це вже потрошку починається, хоча про це казав з самого початку, ми повинні переконати Європу, повинні переконати весь світ. Шановні, якщо ви не хочете воювати з Росією, то допомагайте Україні і не тільки своєю стурбованістю, а реальними діями, не тільки фінансами, а й зброєю, для того, щоб Україна, захищаючи себе, захистила і вас. Тому що Путін ніколи не перед чим і не перед ким не зупиниться. В Європі починають потрошки це розуміти. І починають розуміти в тому числі і завдяки тому, що наші хлопці, наша армія, наші збройні сили тримають і впевнено вже тримають удар. Оборону ми вже навчилися тримати. Отже, я правильно зрозуміла, що і дипломатія не допоможе, тому що з Путіним неможливо домовитись, і війну ми цю виграти військовим шляхом також не можемо. Єдине сподівання на Європу, Олександр? Давайте на міжнародну спільноту, тому що Америка так дивіться, само... Я тут прокоментую щодо того, що закони не діють. Закони діють, просто Росія їх нещадно порушує, цинічно, брутально. От і все, вона порушує все, що тільки можна. І приклади війн таких є. Той же ще на початку ХХ століття Лоуренс Аравійський вів війну за Аравійський півострів. Англія вела племенами бедуїнів місцевих проти Отаманської імперії на той час. Питання в тому, що розумієте, що філософія ставлення до Росії з боку Сполучених Штатів і Європи полягає в тому, що вони досі вірять наївно в те, що Росію можна трансформувати в демократичне суспільство. Вони досі це вірять. Оце найбільша проблема. Це ще пішло з часів, коли Клінтон там, вибачте, загравав з Єльциним на той час. І так далі, і так далі. Вони щиро вірили, що Росія може стати демократична і інтегруватися в цивілізований світ. Але це хибна думка. Це не працює. І чим швидше наші дипломати, в тому числі, донесуть це західним партнерам, і чим швидше вони почнуть виконувати умови Будапештського меморандуму, виконувати свої зобов'язання, хай виконують як завгодно. Дають гроші, зброю, але хай примусять Путіна поважати суверенітет і захистити суверенітет України. Ось це головна мета. Так не вірять чи бояться ось тієї кнопки? Ви знаєте,
Я ж кажу, розумієте, мета в них. От у нас зовсім різна мета. У нас мета то, що ми хочемо ці імперіалістичні пута скинути, які йдуть до нас ще з часів Радянського Союзу, і Росія маніакально хоче поневолити Україну. А в них мета Росію, розумієте, умиротворити і мати її як договороздатного партнера. Тому у нас тут трошки різна філософія. От якщо цю філософію об'єднати і мати єдину думку, то повірте мені, тоді страху не буде ні перед чим, і є способи і в Сполучених Штатів, і в Європейського Союзу поставити на місце агресора. Ну дивіться, міжнародна спільнота дотримається такої позиції. Якщо Росія, якщо Путін просуватиметься далі, будуть прийматися кардинальніші рішення. От мені цікаво зрозуміти ось це далі, коли ці рішення, що до Києва коли дійде, чи коли ці рішення можуть бути прийняті? Одне з таких рішень прийнято найближчими днями, коли буквально сьогодні про те, що санкції проти Росії будуть діяти до кінця 2015 року. Якраз згідно мінських домовленостей 12 лютого, там термін до кінця 2015 року. Тому не в липні і не в вересні, як перед цим була розмова, якраз до кінця року. По-друге, мені здається, що якоїсь території, якогось кордону, якихось географічних координат, до яких би, дійшовши Росія, отримає те-те-те-те-те, такого бачення нема ані в Україні, ані в Європі. Я хотів би сказати про те, що коли ми кажемо про Західний Схід, то треба Європу, Європа – це один світ, а Америка – це інший світ. І хоч вони діють дуже часто спільно, але мета, як у одних, так і інших, трошки інша. По-перше, Європа дуже залежить від Росії. Америка від Росії залежить значно-значно менше. По-друге, одна з ключових таких образ Путіна, як пацана, про те, що з ним Америка не почала не розмовляти. Тобто Обама його не сприймає як рівноправного. Ну, а він і не може його сприймати рівноправно, тому що економіка Росії – це 1 до 18, порівнюючи з Америкою. Навіть уже до 19, порівнюючи з Америкою. І це у всьому. І для Америки дуже вигідно і дуже корисно, щоб Росія якомога швидше стала слабшою в економічному відношенні. І якраз Америка своїми діями, мені здається, цього і досягає. В тому числі і то даючи зброю, то не даючи зброю, то допомагаючи, то не допомагаючи, то направляючи своїх спеціалістів і радників, то не направляючи. Америці дуже важливо, щоб Росія якомога більше втягнулася в війну з Україною. І завдяки діям санкцій, а санкції з кожним днем все більше і більше діють на економіку Росії, і таким чином починаються процеси всередині Росії, в тому числі і вбивство Німцова, це теж не випадковий збіг обставин. І тільки після того, як Росія стане значно-значно слабше, Америка буде розмовляти з Росією як з державою, яка слаба. Слухаємо запитання від глядачів, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Ігор Степанович, Київ. Спочатку репліка. Ви знаєте, я думав все-таки, що після того, як збили Боїнг, все-таки Європа, да і Америка, все-таки по-іншому будуть більш. Але практично от все відбувається, як ви кажете, правильно. Ну, хіба це правильно? А питання таке. От дивіться, десь до 24 серпня, до Дня Незалежності, у нас пішли дуже добре військові події. Кільце звужувалось. Ми вже були, вже навіть хтось сказав там з великих командувачів, що скоро вас сюрприз, як ми будемо освобождати.
але потім десь 26-го ввелись війська Росії, і все пішло не так. Там якісь переговори йшли між Порошенком, незрозумілі часові, з Путіним. От скажіть, де ми, що ми десь упустили? І друге питання, адже були Мінські домовленості два, перші 19-го числа, от 5-го, там 19-го вересня, це ж до цього прийшло. І що ми тут упустили? Ми вже терпіли, терпіли, там вже й вибори були назначені. От прокоментуйте, будь ласка, грамотно. Дякуємо дуже. Олександре, давайте з вас почнемо. Ну, щодо подій серпневих, я тут би хотів, знаєте, вкотре зазначити, я постійно про це говорю, що є висновок комісії парламентської слідчої щодо подій в Іловайську. У висновку є конкретні прізвища, обставини. На думку народних депутатів, ці люди з числа командування причетні до вчинення тих чи інших кримінальних правопорушень, давали неправомірні накази, бездіяльність тощо, передані в Генеральну прокуратуру. Пройшло півроку, відповіді, на жаль, немає. Хоча має бути навпаки, невідворотність покарання має бути забезпечена однозначно. Тому це буде запобіжником, що такого більше не повториться. Ось тоді ми і отримаємо відповідь, що було тут не так. А щодо того, щодо Мінських угод, ну, розумієте, зараз вони набули більшої легітимності, скажімо, цього разу, тому що є відповідна резолюція Радбезу ООН, ось начебто сторони демонструють, ну, Україна точно демонструє і виконує їх, а Росія і бойовики їх не виконують і не дотримуються, і не збираються. Тому, розумієте, мабуть, очевидно, що вихід з цієї ситуації не Мінські угоди, а інший план і інше вирішення цієї ситуації. Але я трішечки уточню щодо першого запитання. Тактика перейти від наступу до оборони, вона пішла на користь Україні? Чи це було необхідне рішення? Немає у нас засобів все-таки наступати і витісняти їх? Ну, бачите, там все почалось раніше, ще до 24 серпня. Орієнтовно 13-14 серпня, якщо я зараз не помиляюсь, це був обстріл. Коли 30-та бригада заходила закривати кордон, це був обстріл під населеним пунктом Степанівка. Коли почалися масовані обстріли з території Російської Федерації, була розбита частина 30-ї бригади, відходили, почався відхід, з того моменту почався захід російських військ. Тобто десь орієнтовно це тиждень часу. Тиждень часу вони просувалися, вони дійшли до тієї точки. Звичайно, вони не дали звузити нам замкнути це кільце навколо Донецька. Це була спланована операція, абсолютно. Зрозуміло. Сергію, давайте ваш невеликий коментар, бо маємо ще стосовно запитання глядача, бо маємо наступне запитання. Я дуже очікував би, що після Іловайська деяких генералів, я зараз не хочу називати прізвище, тому що це повинен назвати суд, але глядач задав конкретне питання, де і що у нас щось не так. Якраз от один із пунктів – це якби ми протягом цього часу деяких генералів зняли з посади, розжалували і публічно їх або в крайньому випадку просто вигнали з армії, а в іншому випадку засудили. Я думаю, що у нас би і події під Дебальцево розвивалися іншим би чином. Я не кажу зараз, чи ми там перемогли б, чи не перемогли, але перемога і поразка є різні речі, але інколи перемога гірша, ніж поразка. Цього, на жаль, не відбулося. Значить, я так думаю, що є люди, в тому числі і політики, в тому числі на вищому щеблі, які зацікавлені в тому, щоб ці прізвища були не оприлюднені. Є таке поняття, як довіра. Довіра солдата до лейтенанта, лейтенанта до полковника до генерала до свого командувача. А у людей повинна бути віра в свої збройні сили, віра в свого головнокомандувача і віра в тих людей, які носять погони. Дивіться, ми зараз послухаємо запитання, підемо на невелику рекламу, а після запитання вже після реклами будемо давати відповідь. Ми вас вітаємо, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Хочу запитати, от така ситуація, що в Константинівці трапилася з ДТП, вона як ота лакмусова бумажка проявила настрій тих людей, які там в зоні вже, яку освободили, казалось би. Ну, вони ненавидять наші війська, вони цих хлопців, які
ну, спричинили ДТП, вони готові були самосуд зробити. Невже ті хлопці були стільки п'яні такі, що це дійсно була причина того, що вони наїхали? Чи це просто трагедія така і для тих хлопців, і для тих людей, які загинули там, для тої дитини? Невже треба так, як кажуть нас всі, починаючи від військових прокурорів і закінчуючи Порошенко, що ми жорстоко накажемо оцих хлопців? Ми вас зрозуміли. Ми вас зрозуміли. Дякуємо. І справді, ну, тема така викликає зараз багато запитань, але відповідь на своє ви почуєте буквально за 4 хвилинки. Залишайтесь з нами. Отже, ми продовжуємо нашу розмову. Нагадаю, ведемо ми її сьогодні на тему ситуації на Сході. У нас в гостях Сергій Ковтун, військовий експерт, та Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. 223-09-71 – це телефон, за яким ви можете поставити своє запитання, а ми будемо відповідати на запитання глядача, яке почули перед рекламою. І стосується це запитання ситуації щодо трагедії, яка сталася із нашим військовим і дівчинкою, яка загинула. Будь ласка, давайте з вас, Сергій. Дякую. Я хотів би сказати, що звільнити територію – це не значить людей, які мешкають на цій території, зробити проукраїнськими. Для того, щоб вони стали проукраїнськими, треба ще дуже-дуже великий час і багато-багато роботи. В тому числі і поведінки самих військових. Друге – те, що, спілкуючись із солдатами, з офіцерами, я основну причину бачу в тому, що більшість офіцерів, особливо середнього і старшого звена, не зрозуміли те, що вони працюють не з молодими солдатами 18, 20, 22 роки, вони працюють з солдатами, які дуже часто мають 2-3 вищих освіти, які мають і життєвий досвід значно більший, і просто за віком люди старші. І для цих людей стати авторитетом, стати лідером, стати командиром дуже важко. На жаль, багато наших офіцерів до цього не готові. І третя теза – це, звичайно, алкоголь. Про те, що є така проблема, про неї говорили, знали, писали, розповідали багато. І я думаю, що і наш начальник генерального штабу, і командувачі там секторів дуже-дуже добре про цю проблему знають. І я не помилюся, якщо скажу, що це може бути одна з таких тез, провокаційної такої роботи з боку сепаратистів, з боку Російської Федерації, для того, щоб в зону АТО, там, де дислокуються наші військові частини, горілка поступала в величезній кількості і дуже-дуже по низькій ціні. Там якийсь обмін на якісь речі, навіть не грошовий, а бартер там, на якісь примітивні речі. І, звичайно, що тут багато залежить навіть не від солдата, а багато залежить від офіцера. Якщо командир на місці, він не дозволить пияцтва. Якщо ні, то треба розбиратися з командирами. Олександр, ваша оцінка? Ну, я хочу сказати, знаєте, тут потрібно дійсно провести відкрите, прозоре розслідування. Військова прокуратура повинна на місці відкрито показати результати експертиз, судові засідання подальшому повинні бути відкриті, щоб дати людям відповідь на питання про те, що якщо там дійсно є вина, люди були в стані алкогольного сп'яніння, порушення. Безумовно, це стаття Кримінального кодексу, вона передбачає покарання, бо, на жаль, трагічно загинули люди. І, знаєте, ну, ми так трошки ще підігріли цей інцидент свого роду, тому що це Костянтинівка, це колишня територія, зайнята бойовиками. Я вам хочу сказати, ви знаєте, після кожного трагічного ДТП з так званими нашими різними чиновниками, там, мажорами так званими, всіма, які в нетверезому стані збираються люди, хочуть вершити самосуд, ви згадайте, йде обурення, і це також показується в пресі.
Я сам бував там в районі АТО і на цих територіях, і можу сказати, що настрої є різні, і люди є різні. Є, як і проукраїнські, але в той же час є люди, які мають іншу позицію. Але це вже робота держави, інформаційна політика повинна бути відповідна, щоб цих людей, відповідно, з ними працювати. Слухаємо наступне запитання, ми вас вітаємо. Алло. Добрий вечір, говоріть. Добрий вечір. Значить, мене питання є до військового експерта Колтуна. Він говорить, що Росія міцна держава. Ну, давайте будемо дивитися математично рахувати. Ми маємо 40 мільйонів населення, зрозумієте? Росія має 140 мільйонів. Для того, щоб піти в наступлення начати, треба створити мінімум 1 до 4. А щоб захвачувати території, треба створити 1 до 6. В них не хватить людей, в них не хватить резерва чоловічого. Надо розуміти, і тепер про генералів, яких увольняють в запас. Во время військових дій генералів увольняти не треба. Ми їх 40 років кормили, годували. Не в запас їх. Бойові частях. Командувати. Ой, це прекрасна ініціатива. Дякуємо, ми вас зрозуміли. Зараз будемо відповідати. Сухопутні війська Російської Федерації налічують зараз 285 тисяч осіб. Наша армія в цілому, збройні сили, як відомо, протягом найближчих двох місяців буде мати 250 тисяч. Тому можна казати про те, що ми маємо всі ресурси, маємо можливість успішно обороняти від будь-якої агресії з боку Російської Федерації. Чи то масштабної, чи немасштабної, чи по напрямкам, чи взагалі коли сухопутні війська підуть. Звичайно, що у Російській Федерації людського ресурсу для того, щоб захопити нашу територію, ну, наприклад, там тільки лівобережно, не вистачить. А якщо і раптом там трапиться, що вистачить, то утримувати її неможливо. Для цього для того, щоб утримувати тільки східні території, території України, я маю на увазі і Харківську область, і південь, то треба десь біля 200. Для того, щоб утримувати, не завоювати, тільки після того, як завоювали, утримувати, треба, щоб на цій території не менше 200-250 тисяч російської армії було. Звичайно, що у росіян таких сил нема. Ну так що, не такий страшний Путін, як він про себе говорить? Абсолютно, не такий він страшний. І наші порівнювальна таблиця втрат наших і росіян свідчить про те, що у нас втрати в рази менше, ніж в Російській Федерації. Враховуючи те, що армія Російської Федерації протягом останніх років постійно воювала, постійно готувалася, а наші хлопці, практично більшість з них, не і зброю в руках не тримала, але дуже швидко навчилася, і особливо і артилерісти, і танкісти. Хоч ми програємо в новітніх озброєннях, все-таки треба визнати, що в Російській Федерації зброя на порядок краще, ніж у нас. Але це теж тимчасово. Олександре, ви так само оптимістичні стосовно цього? Ну, звичайно, я дивлюся оптимістично. Тут пан Сергій, як на мене, він все розтлумачив, скажімо, і щодо математичного, як було запитання. І я вам хочу сказати, знаєте, можу процитувати одного західного експерта з НАТО, який приїжджав сюди в Київ, ми з ним спілкувалися, і він сказав, що росіяни не настільки хороші, не настільки страшні, як про них говорять. З ними можна воювати, і потрібно воювати, і перемагати. Дивіться, пан Сергій згадав Харків, а я згадала, як днями читала на вашому Фейсбуку, що зараз найбільш там гаряча ситуація – це під Маріупольський напрямок. Але ви, наприклад, вважаєте, що більше уваги треба звернути на Харківський? Обґрунтуйте. Розумієте, тут я думаю, що пан Сергій не дасть мені збрехати. Напрямок, який не вважають найбільш ймовірним, найбільш вірогідним,
ворог не завжди його атакує, саме цей напрямок. На сьогоднішній день велика концентрація військ знаходиться в Білгородській області, які постійно то маневрують, там у них то проходять навчання, і в тому числі з залученням авіації. Це кордон Сумської, що не менш важливо також, і Харківської областей. Тому оце розхитування ситуації, яке було в Харкові, ці теракти, підігравання настроїв зараз, які пішли, слава Богу, СБУ їм протидіє вдало, оце є загрозою, саме той напрямок. До речі, пан Марчук Євген Кирилович, він також, от нещодавно я дивився, читав його інтерв'ю, дотримується такої позиції, що напрямок Маріуполь – це може бути обманчивим маневром, а насправді загроза є Суми, Харків. З території Білгородської області. Треба там будувати лінію оборони? Та нам, розумієте, нам без панічних настроїв, бо дехто каже, там паніку розвозять, і не треба панічних настроїв. Просто треба бути готовими по всіх напрямках. Де є кордон з Російською Федерацією? Всюди. Чернігів, Суми, Харків, Крим тепер уже. І ну, там ми вже контролюємо в районі АТО. От по всім напрямкам, розумієте? Тому що ми живемо з ворогом, з агресором. І з Путіним, який іноді приймає рішення, ну, взагалі незрозумілі абсолютно. Сергій, на вашу думку, от по всім напрямкам, чи має Україна ресурс однаково міцно укріплятися по всім напрямкам? Ну, однаково міцно бути всюди неможливо і нема такої потреби. Але якщо відповідати на ваше конкретне запитання, то я згоден з тим, що один із слабких напрямків – це якраз є Харків. Від Харкова до кордону там менше 70 кілометрів, і це практично для важкої техніки, це максимум 2 години. І за 2 години, звичайно, що виставити міцну оборону просто неможливо. Це по-перше. Друге, треба знати настрій в тому чи іншому місті. І ми всі бачимо, що є величезна різниця в настрої у маріупольців, які однозначно проукраїнські. Вони ще влітку, так? Вони ще, рів копати. Да, вони ще влітку вийшли рів копати. І настрій в Харкові. Можна по-різному розмовляти, там, Харків український, не український, там, і так далі, так далі. Але є настрій. Є настрій, який, як мені здається, повинен нашу службу безпеки, в першу чергу контррозвідку, і нашу владу дуже і дуже турбувати. Там є над чим працювати. І якщо навіть взяти дуже такий цікавий момент, якщо взяти кількість добровольців на душу населення, то Харків, якщо брати по містам України, то займає далеко-далеко не перше місце, я б сказав би, слабке місце. Це теж свідчить про патріотичний настрій. А крім цього, ви подивіться, яке рішення приймає місцева влада. Вона не визнає, а не визнала Росію агресію. Верховна Рада визнала Росію агресію. Це те, що Олександр казав, що в документі у вівторок цього не підтверджено. Ну, мені здається, що і підтверджувати не треба, тому що Верховна Рада раніше визнала Російську Федерацію як державу агресію. Дивіться, про настрій. Зараз не як до військових експертів, а як до, не знаю, політичних чи соціальних експертів. Настрої. Мені здається, як би ти не любив Україну, як би ти, можливо, навіть ненавидів, навряд чи знайдуться люди, які хотіли б, щоб в їхньому місті йшла війна, так само, як в Донецьку, в Луганську. Невже Харків не боїться просто, невже немає там елементарного інстинкту самозбереження? Немає. Немає? Немає. Немає розуміння, що таке війна. Розумієте? От, ви теж, Олександре, вважаєте, що немає? Ну, от мені здається... Знаєте, якщо ви дозволите, то я би глибше все-таки відповів на це питання, бо це питання важливе. В чому тут суть? Розумієте, не можна програвати інформаційні війни. Та більше, у нас інформаційна експансія, ворог домінує в інформаційному просторі на території Сходу і на Криму.
в Криму. Так це ж почалося з 95-го року, коли Єльцин сказав про те, що на території СНГ має бути рупором Москва в інформаційному пространстві. Шановні, ми сьогодні говоримо, давайте не говорити про помилки попередні, а говорити, що робити зараз. Так вибачте, як ми будемо робити щось зараз, якщо ми не будемо враховувати помилки історії, яка нас вчить? Так от, якраз ще тоді все почалося. І тоді потрібно було починати, тоді потрібно було думати, формувати громадську думку, інформаційний простір, доносити до людей позицію, що тут не хунта, проти якої треба вести освободительну війну. Вони ж це так доносять, розумієте? А ми повинні сказати, що, вибачте, ну, шановні, це агресія, це порушення норм міжнародного права, порушення територіальної цілісності, сепаратизм. Ви будете злочинцями, якщо підете це робити. Ось має бути донесення громадської думки. І, звичайно, місцева влада, органи місцевого самоврядування, я хочу сказати, що вони на рівні з усіма органами центральної виконавчої влади несуть відповідальність, згідно чинного законодавства, за те, що відбувається, зокрема, і в системі оборони, і в системі безпеки. Тому от про це потрібно думати. Відповідальність. Оце ключове, що зараз має бути для оцих місцевих очільників. Чи там в Бердянську, де хотіли аеропорт передати так, в оренду Ахметову, чи десь ще. От про це вони повинні пам'ятати. А правоохоронні органи повинні стежити, щоб ця відповідальність була дійсно. Слухаємо наступне запитання. Вечір добрий. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. З вами бувший комбат, який пройшов много чого, що вам, не дай Бог, увидеть. Вот вы сидите справа, вот тот, кто моего возраста. Вы очень интересный человек, и с учетом того, что вы еще с спецслужбами. Вот это слева, это молодой человек, который очень аналитически пытается мыслить. Но, ребята, давайте говорить правду. Хотите, я вам скажу. Та война, которая сейчас происходит на самом деле, это всего лишь наша игра. Вы не понимаете того, что происходит на самом деле. Вы там отделились от народа, а народ вас, кстати, поддерживает, и я за него. И я тоже пойду скоро, опять, хоть мне 54 года, но я возьму тоже автомат в руки. Почему? Потому что землю нашу нельзя под политику того Путина ублюдка, который хочет организовать себя в качестве человека, который... хочет собрать русские земли якобы под свою элиту, но Киев в первую очередь это была русская земля изначально по истории. Посмотрите в историю. Ребята, не отдаляйтесь, пожалуйста, от истории. История говорит вам о том, что мы славяне, мы россы. Это наша нация. И поверьте, дякуємо, дякуємо вам. Мені, правда, дуже шкода, що ви вважаєте, що ми відділилися. Ну, там, кожен у цій війні має працювати там, де він ефективніший. Ну, мені так здається. Будь ласка. Я продовжу думку Олександра про те, що якщо в військовій справі, якщо в дипломатичній і інших сферах ми вже... і відповідаємо, достойно відповідаємо Російській Федерації, то в інформаційній війні ми не відповідаємо. Ми програвали, програємо, і для мене не зрозуміло, чому програємо і зараз. Навіть те, що трапилось в Константиновці, то на окупованій території там щодня гинуть, убивають, наїжджають і так далі, так далі. А 99% людей про це нічого не знає. А от коли наші, з боку нашої армії трапився такий трагічний випадок, відразу вся Україна про це знає і тільки про це і розмовляє. Якраз це теж свідчить, що наші СМІ не до кінця допрацьовують. Війна починається в головах і війна закінчується в головах. І в деяких наших регіонах якраз в головах нема розуміння того, що чи любиш ти Росію, чи не любиш ти Росію, чи є в тебе там родичі, чи нема в тебе родичів, як ти відносишся до Майдану, там, до влади в Києві і так далі, так далі. Але коли прийдуть росіяни, то для них це буде не принципово. Вони будуть знищувати всіх і вся.
І ми повинні це усвідомити, повинні розуміти, що можна по-різному відноситись до влади, до політиків, там, до лідерів і так далі, так далі. Але якщо ти громадянин України, то ти повинен Україну як свою державу захищати. І дискусія про те, я за кого, я проти кого всередині, це повинна бути потім. Ну, давайте коротко, 20 секунд, тому що якось виходить, ми проігнорували запитання глядача. Ну, хіба відділилися ми від тих, хто, ну, волонтерський рух, так як ми допомагаємо, хіба можуть ображатися на нас ті, хто зараз на передовій? Я думаю, ні, хоч би тому, що позиція наша відома. А по-перше, ніхто не задавав запитання, і у нього немає інформації, хто наскільки від нас відділився і чим ми допомагаємо, кожен з нас чим допомагає, крім того, що тут ми сидимо. Я можу довго розповідати, чим я конкретно кому допомагав і буду допомагати. Не треба, бо у нас буквально півтори хвилини, і я таке ще, ну, навряд чи коротко на нього відповіси. Експерти ще з осені прогнозують, що якщо щойно наступить весна, стане сухо, можна очікувати, ну, там, наступу з боку Російської Федерації. Дуже коротко, якщо можна на це коротко відповісти. Ну, ви знаєте, про це мова йде давно, і говорили і восени, це можливо, тепер весною. Я би не стверджував, так, знаєте, потрібно бути готовим, звісно, готуватися, посилювати обороноздатність, збройні сили, навчання відповідні, організованість, це все повинно бути. Але я маю надію, що все-таки почнуть працювати належним чином наші дипломати. Ми нарешті визначимося зі стратегією нормальною, і ми дамо відсіч цьому агресору. І, знаєте, потрібно бути готовим, але завжди залишатися оптимістом. Це ж... Дякую вам дуже, шановні гості. Нагадаю, що гостями цього блоку нашої столиці були Сергій Ковтун, військовий експерт, та Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Побачимося 21-й. Не перемикайтесь.